Загадковий безпілотник знайшли на пляжі Любимівки, що біля окупованого Севастополя. Історично Ак-Яр. Візуально апарат має пошкодження крила та корпусу, і поки достеменно невідомо, чи відкривали по ньому вогонь. Цікаво, що лише у парі кілометрів від місця падіння безпілотника знаходиться литовище Бельбек, де базується 38-й винищувальний полк ворожої авіації. А впритул до пляжу Любимівки розташувалося військове містечко окупантів-авіаторів. Ані в українському війську, ані у ворожому Міноборони знахідку поки не коментували. Вау! Так, на кримського зоомародера Олега Зубкова гарчить один з 5 білих бенгальських тигрів, поцуплених, загарбаних росіянами з зоопарків. Власник сафарі-парку Тайган похизувався здобиччю місцевим пропагандистам після вже 8-ї вилазки до окупованих районів Запорізької та Донецької областей. Білих бенгальських тигрів у всьому світі залишилося близько 130, і жодного у дикій природі. Певно, тому зоомародер зі стажем так і тішиться поповненню власної колекції. Крім 5 безцінних білих бенгальських тигрів, Олег Зубков і його команда поцупили на Донеччині та Запоріжжі 2 альпак, 9 патагонських мар, 3 капібари, 2 черепахи та інших звірів. Не вдалося забрати лише 1 левицю, яку привласнили кілька російських військових під Маріуполем, розповів сам Зубков. А за кожне мародерське турне загарбаними українськими зоопарками завдячує особисто ватажку окупаційної влади Криму Сергію Аксьонову, один дзвінок якого дає зелене світло для грабунку. Никогда не злоупотребляем этим, но знаем, что глава республики неоднократно приходил нам на помощь и всегда придет и выручит нас из любой ситуации. Поэтому все мы делаем под патронатом главы республики. Це 8-й вояж зоомародера до окупованих зоопарків, але не останній, хизується Зубков. Він вже обнишпорив звіринці Маріуполя, Донецька, Мелітополя та Херсона, звідки незаконно вивіз ведмедів, левів, єнотів, птахів та інших тварин під приводом нібито порятунку. Хоча жодного разу не обмовився, чому раптом такі унікальні колекції опинилися на межі виживання. Линия, как дела ваши? Замечательно. Мне только что продлили на 2 месяца срок содержания под стражей. Все буде супер, слава Україні. Щонайменше до 4 березня наступного року кримсько-татарську заручницю Ленію Умєрову триматимуть в російському ізоляторі. Лефортовський суд Москви продовжив тримання під вартою у справі про нібито шпигунство. У коментарі правозахисному проєкту «За права людини» адвокат лише додав, що браниця почувається добре. Нет, новых данных никаких, все старое. Все то же самое, все секретно. Все секретно, да. Неизвестно, какие следственные действия идут. Пока неизвестно. Ждем. Ленія Умєрова знаходиться в російській неволі вже більше року. На початку грудня 2022-го її схопили на грузинсько-російському кордоні, коли дівчина прямувала з Києва до окупованого Криму, щоб побачитися з тяжкохворим батьком. За відмову дати телефон російським силовикам і нібито спротив, росіяни кинули Ленію Умєрову до буцегарні, а згодом звинуватили у шпигунстві та перевели спецбортом до ФСБшного СІЗО Лефортово. Брат Ленії Азіз Умєров вважає, що його сестру переслідують за відмову від російського паспорта та використовують як заручницю, щоб тиснути на Україну. Розмови кримців про намаз та постування, на думку росіян, ознака тероризму. Одним з доказів у сфальшованій справі проти кримсько-татарських бранців з Джанкоя став запис таємного прослуховування в мечеті, датований 2015 роком, розповів адвокат Еміль Корбєдінов. Російський південний окружний військовий суд, що в Ростові-на-Дону, впродовж години слухав ФСБшний запис обговорення правил молитви і
і жодного слова про тероризм чи спроби захоплення влади. Никаких, конечно же, разговоров по какому-то терроризму, экстремизму абсолютно не велось. Поэтому это еще раз, очередной раз доказывает, какого характера данные уголовные дела и за что преследуют этих людей по таким столь тяжким, особо тяжким обвинениям. 6 кримців – Вілена Тімір'янова, Сєтія Яабозова, Мурата Мустафаєва, Едема Бекірова, Ріната Алієва та Енвера Кроша – російські силовики схопили під час масових облав у Джанкої та околицях 11 серпня минулого року. Активісти не вперше зіткнулися з тиском окупаційного режиму. Кількома роками раніше Тімір'янова арештували на 14 діб за зйомки біля окупаційного суду, а Енвера Кроша катували електричним струмом у Джанкойському відділку окупаційної поліції. 6 бранців тепер звинувачують у нібито тероризмі та спробах повалення російської влади. Яйця до окупованого Криму імпортуватимуть з Туреччини та Ірану. Євразійська економічна комісія скасує ввізне мито з 1 січня і на півроку. У прес-службі ради цієї організації заявили, що пільга буде чинною до 30 червня 2024 року з розрахунком постачання до 1,2 мільярда штук. Як до Росії, так і до окупованих українських територій. Перед тим Россельгоспнагляд видав дозвіл на постачання 21 турецькому підприємству, а ті запевняють, що проблем у постачанні не буде. Росіяни пояснюють, що раніше закордонні яйця не купляли, бо нібито не було потреби. Але впродовж року ціни на них злетіли удвічі. Як стверджується, через різке падіння виробництва у самій Росії. Ще минулого тижня, коли ціни на десяток курячих яєць сягнули 300 рублів, окупаційна влада Криму намагалася це заперечувати, а обурення людей називали ворожими фейками.